нашому діловому проєкт «Міжнародна економіка» з вами Марина Арзянцева. Ми подивимось на головні події тижня у світовій економіці. І цього разу головним чином поговоримо про сповільнення світової економіки. Міжнародний валютний фонд прогнозує падіння ВВП регіонів Центральної Азії та Кавказу. Причина – конфлікт між Україною та Росією. Деталі останнього звіту МВФ у сюжеті. Конфлікт між Україною та Росією сповільнить темпи зростання економік Кавказу та країн Центральної Азії на 1 відсотковий пункт. Про це йдеться в останньому звіті Міжнародного валютного фонду. Експерти оцінювали територію, що включає 8 пострадянських республік від Чорного та Каспійського морів і від Ірану до Сибіру та Китаю. Згідно зі звітом, економічне зростання у цьому регіоні сповільниться до 5,5% цього року через тісні економічні зв'язки з Росією, де зараз економіка не в найкращому стані. Более глубокое или продолжительное замедление экономики России может отрицательно сказаться на потоках денежных переводов, экспорта и инвестиций в регион. А замедление экономического роста в странах с формирующейся экономикой, например, в Китае, может отрицательно сказаться на экспорте биржевых товаров из региона. Те, що російська економіка зараз на межі рецесії, МВФ пов'язують з падінням цін на нафту та західними санкціями. Зростання ВВП Федерації фонд на цей рік прогнозує лише на рівні 0,2%, 2015-го – 0,5%. Матимуть проблеми і країни-експортери нафти у Центральній Азії через знецінення цієї сировини. Зокрема, це стосується Казахстану та Азербайджану. Утім, експерти зазначають, ціна на чорне золото падає лише до певної межі. Насправді, якщо ціна на нафту упаде до відмітки 70-75 доларів за барель, не думаю, що такий рівень триматиметься довго, адже це призведе до скорочення виробництва, сировинна розвідка призупиниться і багато компаній зіткнеться із серйозними фінансовими проблемами. Утім, країни-експортери нафти у Центральній Азії певним чином захищені від проблем у російській економіці, адже мають диверсифіковані експортні ринки. Та завдяки високим цінам на нафту останніми роками встигли накопичити бюджетні резерви, відмічають у Міжнародному валютному фонді. Експерти МВФ також дали кілька порад, що треба робити за поточної несприятливої ситуації. Регіону необхідні глибокі структурні реформи в області ділового клімату, рынков труда, финансовой системы, интеграции торговли и диверсификации. Такие реформы помогут создать благоприятную среду для экономического роста, для создания рабочих мест с ведущей ролью частного сектора. Нагадаємо, у липні МВФ опублікував прогноз щодо ризиків для російської економіки через кризу в Україні. Згідно з документом, тривалий конфлікт Москви з Києвом приведе економіку Федерації до застою та спричинить відтік капіталу цього року до 100 мільярдів доларів. Падають і прогнози зростання ВВП Єврозони та ЄС у цілому. Показники вирішила переглянути Єврокомісія знову ж таки через кризу в Україні та на Близькому Сході. До слова, нові гарячі точки вплинуть навіть на такі потужні економіки, як Франція та Німеччина. Зростання ВВП в країнах Єврозони цього року очікують на рівні 0,8%, проти раніше прогнозованих 1,2%. Нові дані оприлюднила Єврокомісія. На наступний рік показники також понизили з 1,7% до 1,1%. При цьому інфляція залишається нижче цільового показника 2%, який раніше визначив Європейський Центробанк. Новий єврокомісар з економіки та фінансів П'єр Московісі сподівається вирішити проблему за допомогою інвестицій. Після того, як в зоні євро та Європі в цілому ситуація дещо стабілізувалась, наша задача зараз прискорити економіку, налагодити механізм зростання та створення робочих місць. Центральний фактор в цьому – інвестиції. Окрім того, погіршили перспективи зростання локомотивів економіки Єврозони, Німеччини та Франції. З Парижем, до слова, Брюссель і досі не вирішив питання дефіциту держбюджету. А прогноз щодо зростання ВВП Німеччини понизили у самому Мінекономіки країни з 1,8% до 1,2% цього року і з 2 до 1,3% наступного.
Одна з безсумнівних причин – це повільне відновлення світової економіки. Особливо в єврозоні ситуація поки не поліпшилась. Цьому посприяли причини і всередині самої єврозони, так і геополітичні причини. Ми знаємо, що послаблення безпеки підриває бізнес-клімат, адже світ зараз переживає низку критичних ситуацій. З такою точкою зору погодилися експерти Єврокомісії. Головними причинами переоцінки вони назвали ситуацію в Україні та на Близькому Сході. Окрім єврозони, понизили прогнози і щодо Євросоюзу у цілому. Зростання за підсумками цього року не перевищить 1,3%. Раніше очікували 1,6%, а 2015-го внутрішній валовий продукт країн ЄС зросте на 1,5% проти прогнозованих 2%. Спроби Брюсселя відновити економіку Єврозони до вподоби далеко не усім. У Франції, приміром, урядові програми у галузі сільського господарства призвели до масових акцій протестів. Через скорочення державних витрат, бюрократію та втрату такого великого ринку, як Росія, через санкції, тисячі фермерів вийшли на вулиці. Детальніше у сюжеті. 35 тисяч французьких фермерів вийшли на вулиці найбільших міст країни. Представників агросектору обурили плани уряду скоротити у державному бюджеті на наступний рік витрати на розвиток сільського господарства. Також селяни виступили проти антиросійських санкцій та нових стандартів продукції. Зокрема, щодо використання пестицидів та вимог щодо вирощування культур у відповідних природних умовах з метою захисту навколишнього середовища. Окрім того, фермери вимагають популяризації національного виробника – та обмеження ввезення імпортної продукції. Дратує їх і засилля бюрократичної та адміністративної тяганини. На сьогодні фермери, які займаються худобою або вирощуванням сільськогосподарських культур, більшість свого часу присвячують паперовій роботі, а не виробництву. Це неприпустимо. Французькі фермери мають претензії і до єдиної сільськогосподарської політики Європейського Союзу. Це система агропромислового субсидування у ЄС. Наразі в її рамках проводять реформи, що зменшують контроль над імпортом. У кожній європейській країні ці програми різняться. Як стверджують французькі фермери, ці реформи не допомагають їм, а навпаки призводять до втрат. Ми вже перевантажені, вони просять забагато. Ці реформи коштували нам забагато грошей. Нагадаємо, наприкінці жовтня міністр сільського господарства Стефан Ле Фоль ініціював 3,5 євро дотацій французьким фермерам у рамках єдиної сільськогосподарської політики ЄС. До слова, Франція на сьогодні отримує найбільше фінансової допомоги серед інших країн Євросоюзу. Світова економіка ще не встигла прийти до тями після падіння цін на нафту, як цього тижня рекордно знецінилося золото. Як це пояснюють експерти, дивіться у наступному матеріалі. Цього тижня ф'ючерси на золото на Чиказькій товарній біржі обвалилися на 2,7%. 6 листопада за унцію просили 1143 доларів 95 центів. Це мінімальний показник з липня 2010 року. Причому з початку року дорогоцінний метал дорожчав на 15%. У березні ціна унції була максимальною 1391 долар. Поточне ж падіння експерти пов'язують зі здороженням долара. Через більш жорстку монетарну політику Федерального резерву курс американської валюти досяг максимуму за останні 4 роки відносно інших світових валют. Інша причина знецінення золота – пониження попиту у Китаї, що є найбільшим покупцем цього металу у світі. Натомість на тлі загального зниження попиту Центробанк Росії навпаки збільшив запаси золота, які складають близько 10% сукупного об'єму резервів країни. У вересні російський золотий запас поповнився на 37 тонн до 1149 тонн. Утім, згідно з даними Всесвітньої золотої ради – World Gold Council, попит на золото у світі у другому кварталі 2014-го знизився у фізичному вираженні на 16% до 963 тонн, у грошовому на 24% до майже 40 мільярдів доларів. Компанія Virgin America виходить на біржу. Тільки минулого тижня її орбітальний літак Spaceship Two впав під час першого випробування. Однак главу авіаперевізника, мільярдера Річарда Бренсона, це не спиняє. Він присягається, щойно корабель успішно пройде тести, сам стане першим космічним туристом. Авіакомпанія Virgin America британського мільярдера Річарда Бренсона оголосила про свої плани щодо IPO, попри нещодавню катастрофу ракетоплана Spaceship Two. 13 мільйонів 300 тисяч акцій розмістять на біржі NASDAQ за ціною від 21 до 24 доларів за кожну. Разом із тим, Virgin America повідомила й про зростання прибутків у третьому кварталі на 24% завдяки збільшенню тарифів на перевезення та заповнюваності літаків з 80 до 83%. При цьому лише минулого тижня
тижня компанія зазнала серйозної невдачі у проєкті щодо комерційних суборбітальних польотів. Під час першого випробування ракетоплан SpaceShip2 впав у пустелі неподалік Лос-Анджелеса. Один з двох пілотів загинув. Розслідування очолили експерти Національної ради з безпеки на транспорті, і ми маємо вірити тому, що вони кажуть. Якщо елемент гальмування випустили раніше, очевидно, саме це могло стати причиною падіння. Якщо так і сталося, то це легко виправити. Virgin America дійсно зацікавлена у тому, аби якомога скоріше виправити ситуацію. Адже катастрофа поставила під питання амбіції її дочірньої Virgin Galactic стати піонером у космічному туризмі. Перший суборбітальний політ з пасажирами планувався на наступний рік. Вже продали понад 700 білетів по 250 тисяч доларів кожний. Тепер, кажуть експерти, плани доведеться відкласти. Різні експерти сходяться у тому, що ця аварія відтермінує перші комерційні польоти від 1 до 5 років. Очевидно, що їм доведеться переглянути стандарти якості та знову провести безліч тестів. Корабель SpaceShip2 підіймає у повітря літак-носій. Згодом він відділяється та включає власний двигун, який виводить його на висоту до 100 кілометрів. Подивитися на Землю з орбіти вже виявила бажання ціла низка знаменитостей. Попри аварію, першим космічним туристом планує стати сам власник компанії Річард Бренсон. Він каже, не стане пропонувати іншим польоти, не перевіривши самостійно, наскільки це безпечно. І про інше у світовій економіці у короткому огляді. Канада може придбати французькі кораблі-вертольотоносці «Містраль». Експерти кажуть, це одна з версій візиту президента Франції Франсуа Оланда до Канади. Прем'єр-міністр країни та лідер консервативної партії Стівен Харпер відомий жорсткою критикою політичної лінії Москви та схвалив рішення Парижа припинити поставки військових суден до Росії. Нагадаємо, Канада провадить програму модернізації військово-морських сил та берегової охорони. Її вартість експерти оцінюють у 28 мільярдів євро. В Європі починає роботу єдиний банківський регулятор. Нове відомство, створене у рамках нової програми з контролю за банками, входить до складу регулятора ЄЦБ. Наглядова установа працюватиме з понад 120 крупними банками, на частку яких припадає близько 85% активів єврозони. Головне завдання новоствореної інституції – стабільність банківської системи Старого світу. Єврогрупа схвалить рішення про новий етап фінансової допомоги для Греції. Про це заявив єврокомісар з економічних та фінансових питань оподаткування і митних зборів П'єр Московісі. 8 грудня міністри фінансів 18 країн єврозони зберуться, аби розробити нову програму кредитної підтримки країни. Нагадаємо, кредитні пакети для Греції з боку Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду становили близько 240 мільярдів євро. Такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемося за тиждень на першому діловому і хай щастить!